Завтра у Сумах пройдуть навчання з ліквідації надзвичайних ситуацій. 21 липня у п'ятницю відбудуться штабні тренування з практичним виконанням заходів, зокрема із усунення хімічної небезпеки. Тренування проводить Сумська міська рада за дорученням голови Сумської ОВА Володимира Артюха. Завтра буде проведено, згідно розпорядження голови військової адміністрації обласної, буде проведено навчання. Навчання – це тренування, тренування самих підрозділів, структур, які безпосередньо ліквідовують, які безпосередньо роблять оповіщення, які безпосередньо роблять, проводять процедуру евакуації населення з зараженої зони. Це буде тренування. Тренування роблять так, ми робимо також не тільки для структур і органів, і сили, засобів, які будуть здійснювати ці всі роботи, а також і для населення, щоб населення зрозуміло, що якщо буде відповідний сигнал, а цей сигнал ви його почуєте, він це два відповідних гучних сигнала і потім текстовий сигнал, що відбувається зараз хімічна небезпека. І потім, як треба реагувати, ну, по-перше, кожен повинен для себе зрозуміти, що це треба евакуйовуватися. Зрозуміло, що завтра тренування, але коли ви побачите, почуєте цей сигнал, ви повинні для себе це зрозуміти, що у нас в безпечну зону, тобто Зарічного району Копаківський, проводиться відповідна евакуація. Ми будемо завтра також це проводити, але не ми будемо проводити це в рамках тренування, тобто людей завтра евакуйовувати ніхто не буде. Я хочу, щоб це всі зрозуміли, тому що ми будемо в сигналі, ви почуєте також, зберігаємо спокій. Олександр Лисенко наголосив, цивільне населення до тренувань залучатися не буде. В навчаннях будуть приймати участь органи МНС, поліція, патрульна і національна. Також будуть наші структурні підрозділи, профільний відділ. Обов'язково будуть військові приймати участь, добровольчі формування будуть приймати участь. І також будуть приймати участь всі профільні структури наші, які це і соцзахист, і охорона здоров'я, і інфраструктура, і також наш відділ 1580 для отримання інформації, але без задіяння населення міста Суми. Завдання завтрашніх навчань. Перше, щоб сумчани могли розпізнати сигнал хімічної небезпеки, який відрізняється від сигналу повітряної тривоги. І друге, за результатами цього тренування буде підготовлений практичний інформаційний матеріал для всіх відповідальних підрозділів, для сумської громади і для колег із інших громад також. Завтрашні навчання – це також не тільки для того, щоб сумчани вивчили сигнал хімічної небезпеки і знали, як діяти, а буде відповідний матеріал зроблений на базі проведення даних навчань, відеоматеріал, він буде як посібник для того, щоб людина його подивилась і зрозуміла, як треба діяти під час даної небезпеки. Сумчан закликають зберігати спокій і не панікувати. Питаємо, чи передбачені випадки, коли окремі перехожі тренування можуть сприйняти як справжню небезпечну ситуацію? Ми будемо працювати відповідно з квартальними, поліція буде працювати з такими людьми, буде відповідне оповіщення і будуть відповідні екіпажі поліції і працівників ДСНС, які будуть рухатися по місту і заспокоювати людей, якщо у них буде відповідна паніка. Я думаю, що паніки ніякої не буде, тому що ми повідомляємо ще раз і ще раз, що це тренування, і ми його хочемо провести, щоб люди розуміли, як треба вивчати сигнал, як треба діяти в даній ситуації, і після того, як буде вже весь відеоматеріал знятий і всі дії наших структур будуть показані почергово, покроково, також з евакуацією, то люди будуть розуміти, як треба діяти в цей період, куди треба рухатися, в якому напрямку, які сигнали чути, як слідкувати за якими засобами масової інформації, які будуть відповідні сигнали. Інформація щодо перебігу тренувань надаватиметься на ресурсах міської ради у соцмережах.